І це є парк Піттенкріф, або у простонароді його кличуть просто Зеглен. Зеглен – це долина по-шотландськи. Дуже-дуже великий, файний парк. Це любиме місто в городі, бо тут дуже файно просто проводити час. Є всякі косиці, або тепер не дуже їх видко, бо немає файні у літі. Або є зелень, газони, левиці. І ушитки левиці тут присвячені комусь у пам'ять якогось чоловіка. Наприклад, тут є польське ім'я Явняк, бо у городі і взагалі у Шотландії, у Британії було досить много поляку по війні, котрі утікли із Європи. І це город Ендрю Карнегія. Це не тот Карнегі, який, як завойовує друзі, казать влияння на людей. Це був промисловець, магнат, мало гі Лакшмі Мітал у свій час, бо він робив стальний промисел у Штатах. Ну а потім, це на той час був найбагатий чоловік на світі. Потім він швидко продав і вирішив бути мало філантроп. І почав роздавати гроші на всякі благодійні діла. Учинив той парк, мало більше 100 років назад. Це була частна собственність, і він з того учинив дуже файний парк. Мусить повісти. І тут нараз рядом центр. Це Венфермлінське аббатство, мало майдале палац. І у тому аббатстві, по-моєму, похоронені 7 шотландських королів. Тут у палаці жили королі на той момент, все ще перед тим, як Шотландія і Англія учинили Сполучене Королівство. І потім тут швидко стало мало нехарне, прийшло в такий занепад, бо це був ще релігійний центр досить довгий час для всяких паломників. Бо це був католицький центр, потім, коли все почав протестантизм, та вони мало забили на ті всі діла, на це аббатство, і тепер тут мало лежить у шитку у руїнах. Тут ще була королева Маргарет, по-нашому Маргарета, котра допомагала паломникам, котрі ходили із сторони Едінбурга, ходили сюди, облидали йти на монастир у Сейнт Ендрюс. Вона учинила паломникам паром через залив. Та вона, кстати, була із Мадярщини. Вона се родила в Мадярщині, це була англосаксонська принцеса. Або нянька її угнали із Англії на континент. Він був ще якийсь час у Києві, а потім пішов у Мадярщину допомагати королю Ондрашу І, Андрію. Та вона се родила в Мадярщині, майпак прийшла сюди і стала жоною шотландського короля Малкольма. Та тут була така печера, у котруйся вона любила молити. Це була печера у долині під склоном. І досить довго це було таке місто для паломнику, у тому числі ця печера. Або потім у 60-х місні власті вирішили засипати цю долину. І тут ми стоїмо посеред парковки і печеру лишили, бо люди дуже воятили, дуже се возмущали, ось як ото засиплють печеру. І тепер ще в печеру можеш пройти. Я це ще не пробував, але поникаємо, як ото буде.
у печері не дуже можна було знімати, на жаль. Бо шкода, бо досить інтересно було. Дуже глибокий тунель, такий гіби у бункері. І на самому низу молиться свята Маргарета, покровительниця шотландських жун. Ну, статуя ся молить. І досить много інтересного мучити там за неї. Наприклад, як я вже говорив, та у цю прогнали датчани з Англії. Вона се родила, уросла в Мадярщині. Або потім се їм можна було вернути, та вона се вернула в Англію, або пак прийшли вже нормани, Вільгельм Завоюватель, і опять треба тікати. Та так се вона оказала туй. Ушитко туй перечинила у королівському дворі, учинила такі нормальні монастирі середньовічного образця. І потім, уже як умерла, та теж сюди почали ходити паломники. Була ця її печера, це була така кельтська привичка ходити у печери. Були всякі святі отшельники, котрі се молили у печерах і так далі. Та й вона ходила у всяку печеру. Або потім, який момент ще був з реформацією, аж по цим протестантським сокташам їм се не дуже любило паломництво, то для них було хіба ідолопоклонство, це щось таке. Так що туй зато усе то так занепало. Ну, або печера се лишила, потім опять мало се почало паломництво туди. І була така проблема, що вона теж була відкрита для ушитких. Та туди ходили гіби всякі алкаші, було всякої сміття, непорядок, та були всякі проблеми із печеру. Або тепер там цей тунель, не можеш усім ходити, лише, можеш усім ходити, або то задар можеш піти у печеру, або є то та будка, котру казував, і є відеокамери, і то всякое. Так що вони так рішили ту проблему із вандалізмом. Раз усе, не переключайтеся. Па-па!